Я такий, ёлки-палки, ми нашли, прикинь. Щось ми на... Привіт. Зараз ходимо в закинутій військовій ракетній частині. Військові були біля стартового площадки першої. І знайшли бетонні такі киски печа. Як будто щось муроване було. Зараз зайшли в другий ангар. Тут дивимось, може тут щось є, бо має бути тунель. І ходимо, шукаємо. Тут, в принципі, нічого такого немає. Ящики здоров'я. Брутто 650 кілограм. Ну, це 400. Диви, вони все позамальовували і все позатирали. Так, кстати. Все на стінах були всякі інструкції чи щось таке. Все замальоване, тупо стерто. Все позатирали, походу, щоб не були. Не можна було прочитати інструкції. А, якісь схеми, походу. Що це пише? Оценка. Оценка. І... Оценка щось не можу зрозуміти, що там пише. Советского, что это непонятно, что... Да, там мы были в 221-м, это 222-й. Это их, походу, 222 помещения, это, думаете, сколько это? А? 5 гривен. Прямо. Думаєте, це 222 приміщення, яка це велика частина була. Ну, зараз покажу, де ми. Ну, а зараз ми... Оце частина території. От зараз ми отут знаходимось. Оце 4 прямовольника, це йде ангари йдуть, кружки оці по боках, це йдуть стартові площадки. Оцей круг, це йде шахта, з якої запускали балістичну ракету. Якщо не помиляюсь, радіус польоту був 12 тисяч кілометрів. Ми зараз йдемо от сюди, до цього стартової площадки. Подивимось, там, по ідеї, я дивився 3D-модель. То має бути з центру до цих стартових площадок йдуть технічні тунелі. Зараз пробуємо їх знайти, може нас
получится найти, може не вийде, я не знаю. Зараз пробуємо. Нашли таку деталь, я не знаю. Бачите, воно з такого як волокно якесь пластик. Таке я знаю, що вроді використовують в авіації. Не знаю, щось таке, хто знає, напишіть, що це може бути. Нашли приміщення, тут куски бетону з землі виглядають. Треба трохи ходити. Може взривали його це все. І може бути таке, що... Ага, тут нічого немає, тут просто приміщення якесь. Ні, тут нічого немає, але стрімно ходити. Скрізь куски бетону з землі виглядають. Може дійсно все повзривали тут. Якщо нічого не знайдеш. Не знаю. Шукаємо. Дальше оце. 208 приміщення. Це дійсно вдуматися тільки скільки їх тут могло бути цих приміщень. Кстати, є у нас такий прибор, називається Бела, щоб радіацію вимірювати, показує от 9, поки що стрибає від 9 до 16-19, мікрозібертів, так. От ще один ангар, яке воно старе, на ньому геть. Ялинка виросла, чи сосна. Сосна виросла. Яка грубезна, там стовбур такий, невірно, грубиною, як я. Тут пусто. 221, а це 222. Так, там був 228. Ні, тут нічого немає. Де? А, ну. Совєтські ракети по бойовим качествам розходять любые другі. Що то пише? Щось не можна поняти, що пише. Навірно, по-другі частини. Військові ракетні. Хтось мусор викидував. Якийсь старий ноутбук. Дитячий. Це стартова площадка, не пам'ятаю, яка вона там, друга чи четверта. Оце от вокруг неї іде от такий насип в метра два. І там ми знаходили кирпичі, значить там муроване щось. От. Тут по-любому щось має бути. Зараз попробуємо взяти лопату, вернутися туди на місце. На першу стартову площадку. Там попробуємо відкопати. Може щось побачимо, не знаю. Знайшли якусь тройку. Не знаю. Що це з кирпичів. Це якийсь, походу, вход кудись був, чи що це таке. Нора, чи хтось щось купав. Якісь такі приміщення тут. Може там далі щось є. Ну от пішли на площадці. Таку засипану діру.
І воно йде таким, бачите, бетон йде отак, отак і отак. Отут а щось було, навіть от видно. Видно, що щось накручувалося, якісь гайки, щось тут було от по кругу. Оце звідси могла вилітати ракета. Тільки, якщо вона звідси вилітала, сюди йде технічний тунель з кабелями. Значить, отут, всередині, по-любому вони не могли взірвати всі тунелі. По-любому тунелі якісь мають бути сюди вести. Тільки де вход, треба попробувати знайти. От початок горба, насипу цього, і от є такий цей, і от є все такі, йолки-палки, ми знайшли, прикинь, щось ми знайшли. Щось ми все-таки знайшли. Ну що? О, оце воно все-таки є. От двері замуровані і далі тут земля. Походу воно просто взірване. Я ж кажу, тут по-любому має бути воно. От щось ми знайшли. Тут а що? Тут йдуть кабеля йшли, вон валяються технічні коридори. Оце воно походу і є. Тільки що, як бачите, нема одна. Осталася мотка вокруг кабеля. Замуроване і все. Так, да, якісь такі царапини інтересні. Буде щось царапало його тут. А ти дивися, воно тут скрізь. Там царапини якісь такі жорсткі. Буде щось царапало його. Тут труба йшла. Видно. Труба, і тут там могли кабеля йти. А тут його немає, видно нічого. Тут щось є. Що тут пише? Вірочка якась. Так, да, походу, але нам сьогодні пригодиться ця вірочка, щоб знайти те, що нам треба. Оце ми були з другої сторони. Виходить от. Оцей виход замурований. Оце воно отут. Земля якась м'яка. Треба ходити. От воно взірване. І це воно йшло отут. Страшно ходити, бо можна провалитися непонятно куди. От. Бачите? Да, видно он до. Блін, щоб хоч не провалитися нікуди. Це якийсь колодязь чи що це таке он бетонне. Бетон круглий. Круглий якийсь колодязь, чи що це таке було. Не знаю. Зараз подивимось, може ще щось знайдемо. Але воно прямо, то воно йшло десь. Десь воно тут йшло, бач? Його розвалили походу, і воно як зірвали, так воно і впало. І все. Але воно йшло звідти. Воно йшло звідти. Пішли в ту сторону, де був зірвані двері були. Знайшли ще одне приміщення. Але там нічого такого інтересного не було. Таке якесь полукругле. І стіни були інтересні. Йшло сантиметрів 10 бетону. Тоді йшла посмоляна стіна. І далі такий сантиметровий
грубий, така плита, як будто стирса якась пресована. Ну це не йшло ДСП плита, а така щось, таке інше щось. О, 220-й номер. Ну тут взагалі нічого. Тут як будто забілювали. Тут взагалі пусто. Ну що, у нас таке саме є в другу сторону. Зараз у другій стороні подивимось. Ланочка ВСГ 220 210. Що це таке? Так, думайся, скільки приміщень. 228 номер ми бачили, да, саме більше? Ну скільки їх тут було? Цих приміщень 228, це 228 построєк. Тут щось теж непонятно. Якісь бумаги є. Ні. Ну це то взагалі не читається. Це якась таблиця намальована. Така, знаєте, як креслення йде. Щось по такої таблиці. Тільки зверху з текстом якимось. Це теж не то. Знаходимо дуже багато пачок з-під сигарет. Вже раді. Інтересно, дивимось, який рік і скільки стоїли. Тут знайшли. Тут взагалі року не пише. Прима Срібна 21-43. А, 17-й рік. А знаходили 5-й рік, де бонд стояв 2 гривні ще. Вон, теж є такі обозначки. Я не знаю, що це означає. Майже в таких, ну, в кожному ангарі такому. Що це може означати? UTR-B58. Не знаю. Тут там до щось є теж. RCB щось, KBH. А, це лав, це щось. Хтось щось писав вже так. Теж, мабуть, народу перелазило. Непонятно скільки. Шукали шахту ракетну. Но знайти, що поки не виходить. Телефон сів. Зарядка. Є кабель. Десь, короче, посіяли. І тут поки йшли. Знайшли. От, знайшли тунель. Зірваний. Оце воно дійсно, оце воно впало. Зараз попробую глянути туди, що там. Не знаю, чи вам видно. Ага, він зірваний. І з другої сторони. Там от світло є. Йдуть якісь труби. Це йшли по ходу кабеля. Це воно взірване все. Оці технічні тунелі. Оце він йде в ту сторону. І далі йде. Да, в цю сторону. Він тупо взірваний. Чи засипаний, чи завалений, не знаю. Оце. І туди далі йде.
в ту сторону. Можно... Подойти зараз в ту сторону, ще глянути. Зараз підемо туди, ще глянемо. Залізли дебрі якісь такі. Ну це воно йде, от. Оце воно пішло. І... Пішло воно. Так, прямо, що там? А далі все завалене, тупо завалене. Тупо завалили. От він і пішов, цей тунель. Прямо. Ну, я думаю, що він тут обірваний. Не обірваний. Скажемо так, зірваний, обірваний. То нічого. Ну, там далі путівого немає. Зі сторони. Побачимо, зараз тут де шахта має бути. Приблизно там. Зараз спробуємо знайти. В общем, знайшли ми ракетну шахту, ми її взірвали. І на її місці вже просто-напросто у нас після розриву була воронка така, яка вже просто-напросто камиші тут. Видно трохи круг такий. Це тут мали запускатися ядерні балістичні ракети. Но зараз все, що запускається, це походу жаби одні. Більше нічого в цьому болоті. Поки що така от ситуація у нас. Знайшли в одному приміщенні. Пише, на стіні намальовано. Караульна форма одежди часового на посту. В зимнее время, в летнее время. Зимнее, на зиму и на лето. Треба було його, даже не стенди, якісь не плакати не малювали, просто тупо на стіні намалювали і все. І дуже багато приміщень є, ну, яких насправді там немає, що знімати. Все розграблене. Я вже проводку там повитягували з стін. Тобто взагалі нічого немає, розграбили. Все, тупо все. Нічого немає. Нічого. Тут якийсь душ, мабуть, був. Або душа, бо я не знаю. А, тут вон дірка. От, походу, якась котельня була. А? О, моє місто. Остров на полі носової боротьби. Що немає який це рік. Якого? 91-го? А, сентябрь. Ага. Якісь газетами обклеїли. Ну, а тут є. Пише. Ноябрь 91-го года, п'ятниця, номер газети 252. Комсомольська правда наклеєна на стінах. Не знаю, для чого їх клеїли. Тут теж нічого. Знайшли ще приміщення, і отут
А тут були. От знайшли приміщення. І тут могли бути оці тунелі. А тут нічого вже немає. Абсолютно. Все розбомблено, це все в землі було. Бачите? Вообще нічого нема. Один бетон виглядає побитий. Геть арматуру повитаскували. Таке реально, що спеціально били і виймали арматуру з бетона. Це що взагалі якесь свіже. Вон. Це взагалі свіжий розбитий бетон. Достають, розбивають і достають арматуру. Отут був перший дивізіон частини військової 43. Зараз скажу. Ага, це ми зараз. Да, отут був. Отут була частина 43-178. Бачите, тут нічого немає. Все розвалено. Абсолютно. Думали, що може ця сторона сталася. Перший дивізіон. Це він розвалений вщент, просто розбитий. А другий дивізіон, там він трохи в лісі. І виходить, туди ще не добралися. Через те там є приміщення ще якісь, які ви бачили. А тут то взагалі нічого. Все розвалено. Дивлюся по карті, там де мали бути столова, казарми, командний центр. Все розвалене, все одні руїни. Нічого немає, абсолютно. То тут хоч бетон є, а в деяких приміщеннях взагалі остався тільки фундамент, який не хотіли вже доставати і розбивати всього-навсього. Все, більше нічого немає.